На тлі війни Україні вдалося домогтися відстрочки виплат за зовнішнім боргом на 20 мільярдів доларів. До 2024 року ми не в тій ситуації, щоб дозволити собі виплачувати мільярди доларів, паралельно воюючи з російською армією. На цьому я наголошував ще з середини березня, пише на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України Василь Петьовка. Якось не з руки протистояти армії Росії та водночас виплачувати борги з коштів, які нам надають західні платники податків для збереження життєздатності нашої країни. Вже в липні Україна запропонувала власникам єврооблігацій відстрочити всі виплати за ними та строки погашення на 2 роки. Можна сказати, що завдяки відстрочці Україна заощадила 5,8 мільярдів доларів. Значна сума напередодні важкого опалювального сезону. Також на пропозиції про відтермінування пристали власники інших паперів державних «Укренерго» та «Укравтодору». В цілому моя позиція залишається незмінною. Будь-які міжнародні кредитори повинні відмовитися від процентних платежів за боргами України, а всі борги мають бути переглянуті на нашу користь та відтерміновані. Після втечі Януковича та розкрадання України наша держава пройшла процес реструктуризації боргів і відтермінувала початок виплат на 4 роки. Цей термін збіг у 2019-му. Тож основні виплати припали на останні роки. Як тоді, так і зараз у ньому винна банда кремлівських злочинців. Дефолт – це інфаркт економіки. Уряд та весь світ не мають права допустити цього в Україні. Наші партнери повинні наближати до цього не нас, а країну, яка без жодних причин сьогодні вбиває мирних українців. Зокрема, сотні діточок, зазначає нардеп Василь Петьовка.